У Черкасах поліцейських почали вчити екстреній медицині. Правоохоронці зазвичай першими опиняються на місцях нещасних випадків чи ДТП, і від їхньої підготовки залежить життя потерпілих. Тим паче, що згідно закону, вони мають надавати першу допомогу. Детальніше розкаже Станіслав Кухарчук. Ця жахлива ДТП сталася тиждень тому. Дві фури на шаленій швидкості зіткнулися лоб у лоб. Пасажир та водій однієї з вантажівок загинули на місці. І інший помер вже у кареті швидкої. До місця аварії медики дісталися пізніше поліції і просто не змогли вчасно надати допомогу. Зазвичай у переважній більшості випадків в аваріях люди гинуть через втрату крові. На верхню кінцівку, це не є закон, але дозволяється накладати жгут на впряжці на одну проріз. Ось так на базі підготовки Черкаського обласного центру екстреної допомоги почали вчити поліцейських азам медицини. Адже саме вони першими прибувають на місця аварій та надзвичайних ситуацій. І від їхніх дій залежить чиє життя. На початковому етапі полісмену треба виявити кровотечу, зупинити її, а вже потім викликати швидку. Нема пульсації. Кровотеча контролюється, кровотеча. Все добре. Час. Час записав. Непрямий масаж серця і штучне дихання – це найважчі завдання. Коли служив у патрульній поліції, розповідає Олександр, доводилось кілька разів зупиняти кровотечу у потерпілих. Тому з першою вправою впорався без проблем. А от із масажем серця не все так просто, зізнається чоловік. Насправді потребує деяких зусиль, але в принципі з практикою можна всьому навчитися. Курс до медичної допомоги розрахований на 6 днів. У поліції кажуть, надавати першу допомогу до приїзду медиків вони зобов'язані за законом. Та раніше правоохоронці проходили в основному лише теоретичні курси. Але на такому рівні, як організовані заняття тут, де ми сьогодні знаходимося, це практичні заняття. 10% тільки відводиться на теорію, решта приходять практично. Обучити полісменів не проблема, каже інструктор Олена. Результат до медичної допомоги залежить не тільки від вміння її надати, а й від медичних засобів, якими вона надається. Каже, у стандартному наборі патрульного екіпажу є лише протишокові препарати, бинт та турнікет. Саме краще, якщо у наших хлопців з'являться все ж таки повітроводи, так, і мішки амбу, завдяки яким можна буде проводити ту вентиляцію легень. Він портативний, він складається, він займає мало місця, він легкий, його можна мати з собою. Подібні навчання поліцейські відтепер проходитимуть регулярно. Можливо, згодом в їхніх бортових аптечках буде все необхідне обладнання. Принаймні, медики будуть на цьому наполягати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.